Добрий день! З вами знову лікар Іллящук, і ми продовжуємо наші теми по методиці лікування суджок. І я би хотів звернути вашу увагу на таку дуже важливу тему, як біологічні ритми. Перед тим, як заглубитися в цю тему, я би хотів нагадати, що цим питанням займалися і східні філософи, і наші медики, і встановили певну закономірність. Щоб було більш зрозуміло по методиці суджок, я вимушений трошки повторитися. Встановили східні філософи, що різні види енергії. Енергія вітру, енергія тепла, енергія вологи, сухості, холоду. Між ними є певний взаємозв'язок. Вітер породжує тепло, тепло породжує вологу, волога породжує сухість, сухість породжує холод, холод породжує вітер. Це принцип породження. Є пригнічення. Вітер пригнічує вологу. Видуває вологу, волога робиться менше. Волога розтоплює холод. Холод пригнічує тепло. Тепло пригнічує сухість. Що значить тепло? Добрий настрій. Сухість – сум. Людина сумує. Якщо їй додати тепла, то тоді тепло пригнічує сухість, людина перестає сумуватися. Це такий загальний принцип. Породження, пригнічення. Може бути антипригнічення. Скажімо, в людини є надлишок вологи. Вона тривожиться. Добре простимулювати вітер. Так, може вологи зменшитися. Але вітер – це ще й крик і гнів. Людина може кричати і гніватися. Якщо простимулювати холод, щоб він напав, піднявся з колін, напав, а холод – це вони ще відносять мудрість. Людина, яка мудра, вона менше тривожиться. Якщо ми простимулювали холод, він напав на вологу, і людина менше тривожиться. Такі варіанти. До чого я так повторююся? Тому що ми зараз будемо йти про біоритми. І це все треба якесь мати таке загальне поняття. Біоритми бувають різні. Взяти земну планету, планета Земля. Вона крутиться на власній осі за 24 години. Плюс-мінус, там є похибка невеличка, загалом 24 години. Кожні 2 години міняється біологічний ритм всіх живих істот на планеті Земля. В тому числі і люди. Як це встановили? Я вам наведу такий простий приклад. Враховуючи досвід європейської медицини. Поки не було інгаляторів з гормональним вмістом, хворі на бронхіальну астму, як правило, 4-5 ранку вставали, в них був приступ бронхіальної астми. Я прекрасно пам'ятаю, з нами жив в одному будинку сусід, вчитель, викладач, прекрасний педагог. І сонечко піднімалось на горизонту, він, бідний, виходив, спирався руками на паркан, в нього був приступ бронхіальної астми. Він свистів, хрипів, вдихав там певні речі, йому ставало легше. Якщо розібрати виклики по швидкій допомозі, то ниркова коліка, 2 варіанти, з 3 до 5 дня або з 5 до 7 вечора. Пацієнти, звичайно, звертаються пізніше, коли вже дуже болить. А поки помірний біль всі терплять. А якщо уважно розпитати, ми будемо знати. Скажімо, якщо брати ніч, я коли чарував по прийомному покої, до першої ночі я ніколи не лягав спати. Я знав, перша ночі в терапевтичний відділ подзвонять, комусь буде погано з тих, кого є серйозні проблеми з серцем. Я вам просто навів такий звичайний приклад. Крім того, коли ми вчились, нам завжди розказували. Пам'ятайте, майбутні лікарі, що весна і осінь, як правило, будуть загострюватися всі хронічні болячки. Бронхіальна астма, виразкова хвороба, гастрити, всі інші болячки. Йде зміна тотального глобального ритму, і організм хоче навести порядок і бореться з хворобами, і вони загострюються. Через то ми просимо люди, які мають хронічні захворювання шлунку, не чекати, поки появиться больовий синдром, а ранньою весною прийти і отримати превентивне лікування. Тепер перейдемо до східних мудростей. І так, доба має 24 години. Візьмемо відрахунок з 11 до 1 ночі. Китайці називали це час бика. Як правило, цей період
сни є дуже важкі. В цей період починається родова діяльність в жінок. Ну, плюс-мінус години, бо ми ж не всі в однакових годинних поясах знаходимося. От. І в цей період, як я вже говорив, сердечники почуваються некомфортно. Чому? По китайських меридіанах в цей час найбільш активний меридіан жовчного міхура. Ну, так вони його назвали. Далі, це з 11 до 1. З 1 до 3 найбільш активний, значить, буде меридіан печінки. 2 години. В той період люди, які є функціонально перегружені, фізично, емоційно, або маючи якісь інші такі хронічні проблеми, вони в той час починають потіти, їм робиться неприємно, пітливість, просипаються, мокрий піт, організм захищається. Далі, з 3 до 5, як я казав, найбільш активний меридіан легень. І в той період люди, які мають проблеми з легенями, в них наступає погіршення. Це може бути приступ бронхіальної астми. Хоча зараз це ніби не актуально, бо у нас є інгалятори з гормоном. В цей період з 3 до 5 найбільш активний меридіан легень, і він найбільш вразливий. В цей період люди, які мають хронічні захворювання легень, вони можуть помирати від тромбозу легеневої артерії. Це статистика європейська, всесвітова. Далі, з 5 до 7 найбільш активний меридіан товстої кишки. В той час період кишечник починає працювати, ми встаємо, і можемо йти в туалет покакати. Знову ж кажу, це не обов'язково співпадає з нашим годинниковим поясом, бо в нас це буде майже на годину пізніше. От. Далі, після того, йде з 7 до 9 найбільш активний меридіан шлунку. Логічно, ми повинні встати, поснідати, заповнити шлунок, щоб він нас харчував. З 9 до 11, значить, найбільш активний меридіан підшлункової залози. Ми вже переварюємо цю їжу, і одночасно починає працювати більш активно головний мозок. З 11 до 1 найбільш активний меридіан серця. Якщо ви помітили певну закономірність, я казав, що з 11 до 1 ночі пацієнтам з серцем хворим зле, то в цей період з 11 до 1 в них будуть почуватися найкраще. Получається конфлікт через 12 годин. Далі, з 1 до 3 найбільш активний меридіан тонкого кишечника. З 3 до 5 меридіан сечового міхура. З 5 до 7 меридіан нирок. От. І з 7 до 9 меридіан перикарду, з 9 до 11 меридіан трьох обігрівачів. Так вони їх назвали. Так от є певна закономірність. Чому? В різні години доби наш організм виробляє різну кількість гормонів. Дуже цікавих гормонів. Як я вже говорив, що жінка починає народжувати, як правило, в цей період, родова діяльність починається. Вона може народити пізніше, але родова діяльність. Тому що є біологічний маятник, який у нас знаходиться в головному мозку, в підкорці, який постійно коливається і виділяє певну кількість гормонів. Оце, так би мовити, добовий ритм. Крім добових ритмів, є місячний ритм. Кожен місяць має своє якесь значення. Квітень, травень, червень, липень, серпень. От. Це пов'язано з тим, що Земля рухається, як я вже говорив, не тільки навколо власної осі, вона рухається в сонячній системі. Ближче до Сонця – тепло, гарно нам. Але одночасно є вплив сильний гравітації сонячної маси Сонця. І ми реагуємо по-другому на різні проблеми. Скажімо, віддаляється від Сонця ближче до осені, вплив тепла менше і одночасно гравітаційний вплив Сонця менший. Крім того, що ми рухаємося навколо Сонця, ми рухаємося в сонячній системі, і планети, які мають велику масу і мають великий гравітаційний вплив,
також впливають на планету Земля і на всіх живих, на всі живі істоти, які на цій планеті є. Значить, може бути ритм, як ми говорили, добовий, може бути тижневий, може бути місячний і річний. Є різні роки, тому що в різні роки наша сонячна система летить в космосі і піддається впливу інших сонць, зірок, і помітили певну закономірність. Є так званий біологічний календар, який рахує оці ритми, є певні формули, яких можна розрахувати. От, скажімо, місяць, коли вже в нас холодно, це листопад, грудень, так? І хвороби холоду. Це є поліостеоартроз, суглоби, коли пошкоджені, так? Починають боліти. Люди, які мають хронічні запальні процеси, чи в шлунку, чи в кишечнику, чи в суглобах, чи в хребті, починають цей період почувати загострення. Температурний вплив, безумовно, холод. І організм реагує. Якщо взяти весну, квітень, початок травня, тепло, сонечко, деякі процеси теж активуються, теж реагують, і ми маємо загострення певних проблем. Я вам перерахую, які приблизно проблеми, як ми називаємо по цій методиці. Скажімо, якщо брати категорію тепла, це рання весна. Весна, початок літа, ми почуваємося краще, роздягаємося, все нам добре. І в той час ми що? Відкриваємо шкіру, можемо простуджуватися і хворіти. Чому? Тому що ми не встигли ще адаптуватися після зими. Наш організм ще не адаптований. Так от, і в той період, як ми вже говорили, загострюються хвороби також хронічні. Вроді би, де логіка? Тепло, гарно, а ми маємо загострення. Які загострення можуть бути? Шлунок, кишечник, легені. Болячки загострюються. Ідуть бронхіти, хто має хронічні бронхіти, астма загострюється. Виразки, коліти. Де період загострення? Чому? Тому що активно починає працювати сонечко, і ми з ним. І раз іде активність, то відповідно хвороби теж можуть загострюватися. В той період загострюються не тільки хвороби тілесні, загострюються хвороби і, скажімо так, психологічні чи психічні. Ми вже знаємо в поліклініці, от коли сонечко вже гарно вилізло, гріє, кінець квітня, початок травня, кількість пацієнтів, які мають психічні захворювання, в нас різко збільшується. Така появляється активність. Не всі, звичайно, тому що психічні хвороби теж різні бувають. Так от, якщо, скажімо, є, як я вам перерахував, вітер, тепло, волога, сухість, холод, є хвороби сухості, хвороби холоду. Скажімо, от така хвороба, як псоріаз. Як правило, в більшості випадків вони погіршуються в період холодний. Коли сонце гарно тепло, псоріаз відступає. Псоріаз – це пошкодження вегетативної нервової системи. Появляються бляшечки, які сверблять, можуть шкіра трошки злати, навіть кровиночки можуть виступати. Ми не знаходимо там ніяких мікробів, вірусів, а шкіра пошкоджена. Якщо псоріаз погано лікувати, то може пошкоджуватися навіть і суглоби. І тоді проблема ще гірша. Так от, теж біологічний ритм. Холод – загострюється псоріаз. Тепло, гарне сонечко – він відступає. Так от, по філософії східній, псоріаз відноситься до категорії холоду, тому що в холодний період загострюється. Якщо взяти, скажімо, свербіння шкіри, це категорія сухості. І якщо людина в певний період, свербить шкіра, прив'язати до ритму річного, ми можемо сказати, що це хвороба сухості. І якщо ця хвороба співпадає з біологічним ритмом земним або річним, не тільки 24 години, а 12 місяців,
то в той період ці хвороби можуть немотивовано загострюватися. Якщо пацієнт спостерігає за цим і запише і скаже лікарю, в який час, який рік, який місяць йде загострення, лікар, який має поняття по біологічним ритмам, цим, які ми розказували по східних цих медицинах, він може сказати, яка система найбільше зацікавлена в цих проблемах. Трошки, вибачте, така нагрузка може і путана. Ми потім періодично будемо повторювати, щоб у вас з'явилася якась така логіка в своїх відчуттях і в своїх прогнозах, щоб ви могли спрогнозувати свій стан на майбутнє і звернутися вчасно до лікаря. Все, дякую за увагу. До побачення, до зустрічі.